Нові обличчя та призабуті корифеї. Усі змагаються за найліпший хіт. Телеканал М2 вчергове проводить хіт-конвеєр – конкурс, де переможець отримає 1 000 000 гривень на розкручування своєї популярності. Конкурс уже дійшов півфіналу. Як на небосхилі українського шоу-бізнесу спалахують зірки. Анна Айзенберг. Рано вранці, перед виходом до однієї з модних столичних концертних зал – натовп. Молодики тянуть музичні інструменти. За дверима їх чекає прослуховування на право участі у другому хіт-конвеєрі країни, що його проводить телеканал М2. Якщо більшість музикантів помітно нервуються, то ці двоє відчувають себе вільно та ненапружено. Це пацики з Франика. І сюди прийшли не змагатися, а себе показати та на інших подивитися. Пацики гучно заявили про себе торік на першому хіт-конвеєрі. Перемогла група пацики з Франику. І забрали головного приза – 1 000 000 гривень на розкручування. Тепер їх чути на радіо, видно на фестивалях і концертах, а ще показують телевізором. Скажи їй, Вася! О май гауд! Назар у їхньому дуеті досі говорить і показує обличчя тільки він, каже, до умріяної слави поки не дібралися, хоча певні здобутки є. Популярність не може прийти з одним кліпом, з однією перемогою. Як змінилось наше життя? Ми з гаража переїхали на велику сцену. Коли ми йдемо двоє, звичайно, з ним фотографуються, мене ще не так пізнають. І поки Назар із другом на камеру рахують перемоги, першим на сцену змагань виходить гурт «The View». Наші почуття. Ветерани вітчизняного шоу-бізу 20 років тому вони мали шалену популярність. Показати, як ми зараз виглядаємо, тому що ще багато згадує, як це було там 20 років тому, коли я був, ну, пісні моєї молодості згадують. Їхніх кобиляків співали та знали майже всі. На малюнках малюків, каляки маляки, хтось у Київ, хтось у Львів, ми у кобиляки. Тарас Тополя, суддя конкурсу та кумир сучасної молоді, виріс на їхніх піснях. І тішиться, що через 10 років перерви кумири його дитинства повертаються. Я сижу, спостерігаю якісь камбеки з території, а з хіт-парадів там моїх шкільних років люди змінюють імідж, намагаються вдихнути друге життя в своїй творчості. Ветеранам на п'яти наступає талановита молодь з музичними інструментами 21-го століття. Подивившись на частину виступів цьогорічних претендентів, пацики з Франика зізнаються. Переплюнути цих виконавців, які є цього року, це не то, що складніше, це інша задача. Те, що рівень виконавців за рік неймовірно виріс, відзначає й журі. Судді вже хапаються за голову, бо як вибирати що найліпших, не знають. На підсумок другого дня я вже бачу, що в нас буде дуже складна задача відібрати 12. І можливо, ми трошки змінимо правила конкурсу і, можливо, буде 13-14. Переможців обіцяють обрати до кінця тижня, тому у учасників ще є шанс потрапити до фіналу. А нова українська зірка запалає наприкінці літа під час великого концерту на співочому полі. Анна Айзенберг, Олександр Альбінський. Програма «Вікна СТБ».